Саме так виглядають жителі планети А. Чому в них голови як планети? Тому що вони розумні. 12-річний переселенець з Бердянська Максим Бровченко, більш відомий як Космо Макс, показує свою нову книгу. Назвав її «Планета А». Каже, нею хотів показати бачення світу очами аутистів. Його планета – це ідеальний світ для них. На ній не таке яскраве світло, як на Землі, немає різких звуків та запахів. Там ніколи не було війни. Також там не було якісь істочників, які забруднюють атмосферу. Ще там не було імен, грошей. Гроші – це причина війни. А також вони не розмовляють вголос. Вони розмовляють телепатично. Оскільки розмова вголос надто енерговитратна і створює зайвий шум. А думка летить безшумно. І її не чують. Ті, кому вона не була відправлена. Максим каже, його планета має назву Атлантида і знаходиться за межами нашої сонячної системи. І хоча її герої спілкуються телепатично, в книзі використав земні слова та параметри величин. Дома – це такі літаючі космічні кораблі сфери. Ось ми кажемо, що типу, це НЛО. Насправді ось вони коли виглядають як привичне нам НЛО, вони йдуть на посадку. Вони випускають закрилки, а також 4 підніжки. Там є 3 головних герої. Це Ед, Лінк та Рейна. У планеті А Максим розповідає історії, з якими зіштовхнувся у своєму житті. Книга розпочинається з його досвіду візиту до психіатра. Коли ми прийшли в кабінет лікаря, і лікар каже: «Макс, ну ти можеш робити все, що хочеш». І Макс розказує, що він відсидів 6 уроків в школі, не встиг поїсти. Він каже: «Єдине, що мені хотілося, це лягти на підлогу, підняти ноги вгору і з'їсти свої млинці». І він так і зробив. І потім він не зрозумів, чому лікарка сказала, що ти неправильно себе поводиш. Максим каже, книгу написав 3 роки тому. Він від руки писав в зошиті, трошки на телефоні набирав. Так, були помилки. Чим я йому допомагала, це я виправляла помилки. І все це збирала докупи. Всі ілюстрації до книги «Космо Макс» малював самостійно. І тут мене раптом пронизує думка, інша гравітація. Я якось пробую утримати рівновагу. Переді мною відкривається невідомість. Цією книгою ми хотіли показати суспільству, з чим стикаються аутисти в повсякденному житті і як, що це звичайні люди, так, трошки з іншою пайкою в мозку, але з такими ж правами, з такими ж почуттями, живі люди. Нині Макс працює над другою частиною книги «Планети А». Також хлопець захоплюється малюванням та створив понад 300 картин. Гроші з їхнього продажу спрямовує на підтримку ЗСУ. Єлизавета Бездарєва, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.